В ефірі новини. У студії для вас працюватимемо ми, Наталка Літоринська. І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВА. Вітаємо. У цьому випуску ви побачите. Реформи у Верховній Раді. Регіонали хочуть дозволити створювати парламентську групу всього із 15 депутатів. Опозиція ж виступає проти згуртування тушок. Важливий крок на зустріч Європі. Українські міністри одностайно ухвалили текст угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Професія рейдер. Під стінами Київської обласної прокуратури активісти відпрацьовували захоплення Броварського побутового комбінату. Партія регіонів збирається реформувати Верховну Раду і дозволити створення депутатських груп всього із 15 парламентарів. Відповідний законопроект уже зареєстрував у Раді регіонал Володимир Макеєнко. Опозиція натомість каже, провладні депутати просто хочуть згуртувати тужок, щоб краще ними управляти. Довго не роздумуючи, фракції «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» в один голос заявили, свої голоси за законопроект не віддадуть. Із парламенту повернулася наша колега Олена Стецюк. Олено, вітаємо. Що то за ажіотаж виник довкола позафракційних депутатів? Вітаю вас, колеги. Знаєте, такий ажіотаж вже триває кілька тижнів. Регіонали взялися перекроїти Верховну Раду. Достатньо буде 15 мажоритарників, аби створити депутатську групу, що матиме повноваження депутатської фракції. Автор законопроекту Володимир Макеєнко каже, з групою домовитися легше, ніж з незалежними депутатами. Буцімто процес вже пішов, і щонайменше буде одна група за інтересами. Депутати-мажоритарщики вийшли з ініціативи внести зміни до регламенту, щоб вони мали можливість створити свою групу депутатську з такими ж самими правами, як фракція. Ми бачимо в цьому здоровий глузд, тому що ці депутати можуть об'єднатися і захищати інтереси чи свого регіону, тобі ж, ну, це може бути там від якоїсь області чи декілька областей. Але якщо вони не змогли об'єднатися в 32 чоловіки, це значить висока планка, треба її понизити. Опозиція за такий законопроект не голосуватиме. Лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк заявив, що мета такого нововведення – це згуртувати парламентські тушки і мати свого поводиря. Він заявив, що це звичайний процес, коли партія від влади намагається докупити депутатів, аби створити собі більшість. Ми не будемо підтримувати, звичайно, ці зміни, але це нічого нового в парламенті. Це було у всіх попередніх скликаннях, коли депутати зраджували своїх виборців. До речі, такі були в різних партіях, і в регіонах, і в інших партіях. А потім переходили в підконтрольні адміністрації президента групи, отримували щомісячну оплату, отримували одноразову винагороду за зраду українських виборців і працювали як додаткова фракція, яка фактично підтримує законопроекти партії регіонів. А щодо сьогоднішньої роботи Верховної Ради, то народні обранці особливо не напружувалися. Рівно о 2-й годині закрили засідання, сьогоднішнє засідання, не розглянувши повністю порядок денний. Хоча залишалися ще досить важливі питання, це введення меморандуму на введення мораторію на закриття шкіл у селах. Тож подивимось, що буде завтра, колеги. Олено, дякуємо тобі. Знаєш, сиджу от якраз на сайті Верховної Ради і рахую позафракційних депутатів, які можуть, в принципі, об'єднатися, наскільки я зрозуміла, і створити свою єдину фракцію. Мені здається, що з цієї кількості може вийти лише дві, хоча ні, навіть одна фракція. Ти сьогодні про це ні з ким не говорила, тобто це виходить так, що фракція партії регіонів намагається собі ще одну, скажімо так, лояльну фракцію створити? Я говорила з самим автором цього законопроекту, він каже, що як мінімум це буде одна, хоча цих позафракційних депутатів достатньо велика кількість, тож він поки не може назвати кількість цих депутатських груп. Навіть говорив, що вони вже придумують собі назви. Це будуть такі соціальні, проте досі намагається тримати інтригу і не говорить, як вони називатимуться. Каже, є вже лідери, але теж їх не називає. Тож маємо скоро дізнатися якісь нові подробиці. Що не їх таки порахувала? 35. Я нарахувала 35 позафракційних так, народних як дві депутатів. Групи, як мінімум дві групи можна би було створити. Якраз одну для провладної фракції, одну для опозиційної. Ну, я думаю, що оскільки законопроект іде від Володимира Макеєнка, то можливо все ж таки... Ребуть всіх під себе, розуміло. Все ж таки, так. Дякуємо, Олено. Це була Олена Стецюк, яка розказала про сьогоднішній парламентський день. Ну, а ми продовжуємо випуск.
Без зволікань і суперечок. Євроінтеграційні прагнення України сьогодні одностайно підтвердили міністри. Кабмін погодив текст угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Про деталі нам розкаже Ксенія Веркелець. Ксенія, вітаємо. Розповідає. Добрий вечір, колеги. Сьогоднішнє засідання Кабінету міністрів було присвячене майбутньому саміту у Вільнюсі. Ще під час свого вступного слова Микола Азаров задав про європейську тональність у розмові. Він підбив підсумки роботи українського уряду на шляху до євроінтеграції і наголосив, що Україна стоїть на порозі кардинальних змін з ризиками та фінансовими витратами. Найбільше дістанеться економіці, та прем'єр-міністр зазначив, що під час підготовки угоди вдалося захистити інтереси реального сектору України. Української економіки, зокрема, товаровиробників. Згідно з досягнутими домовленостями, лібералізація торгівлі охоплює більше 97% тарифних ліній або більше 95% обсягу двосторонньої торгівлі між сторонами. До того ж, скасування ввізних мит, які сьогодні діють в Європейському Союзі щодо українських товарів, відбудеться вже в перший рік дії угоди. Міністри, вочевидь, перейнялись європейськими настроями пана Азарова та одностайно схвалили текст угоди про асоціацію з ЄС. Про це журналістам одразу повідомив представник ЄС в Україні, який брав участь у засіданні Кабміну. За словами Яна Томбінського, уряд зробив важливий крок до Європи і додав, що особисто він не має жодних побоювань щодо підписання угоди про асоціацію з ЄС. Я впевнений, що Вільнюс буде нашим спільним успіхом. Спільним успіхом не стільки України і деяких земель Європейського Союзу, спільним успіхом всіх громадян українського суспільства і всіх громадян Європейського Союзу. Цікаво, що дії Кабміну викликали відчуття дежавю в Арсенія Яценюка. Політик нагадав журналістам, що а заразом і урядовцям, що Кабмін вже погоджував текст угоди про асоціацію з ЄС ще рік тому. Ми на сьогодні ведемо переговори з Митним Союзом як єдиною економічною організацією, так і з країнами-членами цього Митного Союзу. Уряд України вивчає ті статутні угоди, фундаментальні Митного Союзу, до яких ми можемо на сьогоднішній день приєднатися. Важливо, щоб це питання політизації геополітичного вибору України, як це ставиться, воно на сьогоднішній день не підштовхувалося зсередини нашої держави. Це була позиція міністра закордонних справ пана Кожари. Він також зазначив, що у жодному разі підписання угоди про асоціацію не скасовує відносини з Митним Союзом і не перешкоджає відносинам України з Російською Федерацією. Також він зазначив, що Україна готова розвивати зону вільної торгівлі ще з іншими країнами, як з Ізраїлем та Туреччиною. А от вже глядачі мали можливість послухати позицію політика Арсенія Яценюка. Він зазначив, що усе, що сьогодні відбулося на Грушевського, у нього особисто викликало відчуття легкого дежавю, бо ще рік тому Кабінет міністрів вже погоджував текст угоди про асоціацію з ЄС. У мене наразі вони або з пам'яті у них погано, або просто не відають, що творять. Так Кабінет міністрів України вже був прийняв рішення про парафування цієї угоди. Там уже підпис урядовий стоїть. Щоправда, майже рік пройшов від того моменту, як ця угода парафована. Тому це дуже добре, що уряд і президент України вдруге погодили ту угоду, яка повинна бути підписана в листопаді місяці. Що ж, український уряд сьогодні своє слово сказав. Тепер черга за лідерами Європейського Союзу. Колеги? Ксенія, хотіла тебе уточнити. Сьогодні бачила в інформаційних агенціях, що заяву прем'єра Азарова про те, що начебто більшість положень не є догмою. Тобто Україна може виходити так, що переглянути угоду з ЄС? Наскільки я зрозуміла зі слів Миколи Азарова, то дійсно це договір, який передбачає зміни, періодичний перегляд цього документу може бути, ба більше така цікава деталь, що в угоді про асоціацію, за словами Азарова, немає жодних положень, які перешкоджали планам України щодо розширення співпраці навіть з Митним Союзом та країнами СНД і іншими партнерами за межами Євросоюзу. Тож поживемо, побачимо. Ну, я так бачу, у нас у державі, як завжди, все чудово, йде наміченим шляхом, без, як кажуть, без спотикань.
Головне, що ми в цьому не бачимо перешкод. Але щоб і надалі ми не програвали інформаційну війну. Адміністрація президента. Дякуємо, Ксенія. Нагадаю, це була Ксенія Веркалець. Ми продовжуємо випуск. У продовження теми я ще хочу додати, що посол США Джефрі Пайет в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» заявив, Сполучені Штати підтримують євроінтеграційні прагнення України, однак наполягають на вирішенні проблем вибіркового правосуддя. Зокрема, це стосується і справи Юлії Тимошенко. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Андрій Клюєв сьогодні перебував в Брюсселі, де провів низку зустрічей в Європейському парламенті. Серед них – перемовини з президентом Європарламенту Мартіном Шульцем, лідером групи соціалістів Ханесом Свободою, а також з членами делегації у зв'язках з Україною на чолі з Павлом Ковалем. Основна мета зустрічі – обговорення підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, запланованого на кінець листопада. Роль Європейського парламенту у цьому процесі виключно консультативна. Водночас, після підписання угоди, саме Європейський парламент має ратифікувати документ у частині економічних відносин. Ну і з нами зараз на прямому скайп-зв'язку перебуває наш кореспондент у Брюсселі Сергій Воропаєв. Сергію, вітаємо. Чи є якась інформація про сьогоднішні зустрічі Андрія Клюєва? Ну і яка взагалі ситуація в Європарламенті щодо угоди про асоціацію? Добрий вечір. Щодо першої частини вашого запитання про інформацію про візит Андрія Клюєва до Брюсселя, на жаль, порадувати нічим не зможу. Всі зустрічі проходять у закритому режимі. Була лише протокольна фото- та відеозйомка на всіх зустрічах. Єдине, що можна сказати, що всі зустрічі заплановані відбулися. А що обговорювалося, ми можемо лише здогадуватися, але, очевидно, обговорювалася позиція Європарламенту при схваленні рішення щодо підписання угоди про асоціацію. Справа в тому, що ситуація склалася таким чином, що на сьогодні немає єдиної думки в Європарламенті і взагалі в європейських інституціях, яким чином має відбуватися цей процес. А я маю на увазі технічні деталі, тобто чи має давати Європарламент згоду на підписання угоди ще до її підписання у Вільнюсі, чи лише займатися питанням ратифікації цього документу. Оці деталі, вони наразі обговорюються і, як кажуть знайомі... Я перепрошую, виглядає, що ми втратили зв'язок з нашим кореспондентом. Я попрошу режисерів, можливо, ще раз з ним зв'язатися, якщо вдасться. Якщо вдасться, то ми обов'язково зв'яжемося і поставимо ще кілька запитань Сергію. Ну, а далі у випуску ми розкажемо про такі події. Професія рейдер. Під стінами Київської обласної прокуратури активісти відпрацьовували захоплення Броварського побутового комбінату. Дні Львова у Києві. Мистецький арсенал готується максимально відтворити атмосферу міста Лева і спорудить у столиці копію площі Ринок. Новий рекорд швидкості у світі. У Данії чоловік на велосипеді розігнався до 130 км на годину. Компанії СКМ, власник якої Рінат Ахметов, дозволили купити пакет акцій компанії UA Telecom Invest Limited. Завдяки такому кроку вона зможе отримати контроль над майже 93% акцій компанії «Укртелеком». Про це повідомили в антимонопольному комітеті. До складу групи СКМ також входить група компанії «Вега», яка представлена на ринку фіксованого телефонного зв'язку, доступу до мережі інтернет та мобільного 3G-зв'язку. Інші деталі угоди, згідно з умовами договору, наразі не розголошуються. Нагадаємо, 2012 року чистий прибуток «Укртелекому» становив понад 366 мільйонів гривень. Три роки тому «Укртелеком» продали за 10,5 мільярдів гривень. Капітан турецького судна намагався підкупити українську екоінспекцію. Інспектори останні зафіксували у Севастополі факт забруднення акваторії порту баласними водами. Тож оштрафували капітана на 70 тисяч гривень. Утім, намагаючись уникнути відповідальності, той запропонував гроші, якщо українці не складатимуть протокол. А коли інспектори не погодилися, вчинив скандал та запропонував дістатися до берега самотужки. Екологам разом із прикордонниками довелося чекати 6 годин, поки катер забере їх із судна і добравить на берег. Це судно спочатку не захотіло пускати наших інспекторів. Потім, коли все-таки пустило і вияснилося, що там є порушення,
То есть они сбросили балластные воды, в которых загрязняющие вещества в 4 раза превышают норму. Турецкая сторона, ну, турки сами, да, на корабле, они нам не оказывали препятствия. Тут сейчас немножко не так написали, мы вот объясняли, а написали, что якобы турки сами. Турки нам никаких, так сказать, воздействий на нас не оказывали, ни физического, ни морального. Это все шло со стороны агента, который представляет интересы судна, капитана судна, непосредственно является переводчиком, ну и помогает оформить документы. Это то, что не вызывал катер, чтобы доставить нас назад на берег. Улов на 65 тисяч гривень. На Чернігівщині браконьєри наловили риби електровудкою. Цей спосіб – один із найбільш нищівних для довкілля. Електровудка в малих водоймах винищує усе живе. Саме такий пристрій з двома потужними акумуляторами і вилучили у браконьєрів, правоохоронці та прикордонники. Із ними також вилучено човен і 150 кілограмів риби. На нічну риболовлю порушники наважилися неподалік кордону з Білорусі. Близько 40 кілометрів ми здійснювали за ними погоню. Коли вони побачили, що вже не можуть тікати, вони залишили машину та скрилися в кукурудзі. Значить, на даний час відкрите кримінальне провадження за статтею 249 Кримінального кодексу України, що передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі. На даний час вони затримані, дають покази. Чемпіонат із рейдерської майстерності, акцію під такою назвою, провели біля будівлі Київської обласної прокуратури. Мета – показати, як кажуть її організатори, правду. Адже, хоча офіційна статистика таких злочинів в Україні відсутня, і в законодавстві досі немає чіткого визначеного терміна рейдерство, за неофіційними даними, в країні діє чимало професійних рейдерських угруповань. Проблема боротьби з рейдерством актуальна для більшості країн пострадянського простору. Та на відміну від 90-х років, коли протиправне заволодіння і утримання контролю над підприємствами здійснювали переважно за рахунок силових методів кримінальних угруповань, сьогодні рейдерство набуло більш витонченого характеру та зовні і часто маскується під законні дії. Давай! Награді бітами, коротше! Вставайте сюда, вставай. У тебя второе место. Третье место. Сейчас мы двигаем прямо самую Бен Ладена. Вставай, пацан. Вот. Стал, все понимаю. Вот наш чемпион, лысый! Лучший рейдер Украины! Пацан, а ты теперь держи! Красная, вся в крови! Активісти обіграли сцену рейдерського захоплення побутового комбінату. Кілька років тому бізнесмен із міста Бровари придбав підприємство, а згодом дізнався, що його через суд позбавили права власності. Згодом підприємство швидко змінило кількох господарів. Останній власник – депутат Броварської міськради Євген Заєць. Його називають кумом заступника прокурора Київської області Андрія Шила, який буцімто й допоміг здійснити оборудку. У мене було 36,8% акцій. Без моего ведомства забрали всю акцию и перепродавали это здание, из предприятия вывели здание и продавали некоторый раз. И в данный момент она находится депутата Зайца. Они нас угрожают все время, что у нас есть высокие люди, вы ничего не добьетесь, мы, говорит, вас посадим, уголовное дело откроем. У прокуратурі акцію назвали втручанням у проведення досудового слідства. Там повідомили, що у справі бізнесмена із Броварів уже відкрили кримінальне провадження. Натомість адвокат обдуреного власника твердить протилежне. За його словами, справу закрили ще минулого тижня. По факту, який ви мали бачити внизу біля нашої прокуратури, порушено кримінальне провадження. Розслідування ведеться міліцією Броварів. Процесуальне керівництво здійснюється міжрайонною Броварською прокуратурою. Місяць нікого не приглашали, ні пояснення не відбирали і не інформували о ході слідства. І стало звісно, що в суботу це діло вернули 14 числа в Броварський відділ міліції і його кримінальне провадження закрили. В
Дискусії довкола Сирії розгоряються з новою силою. Схоже, домовленість про знешкодження сирійської хімічної зброї лише відтермінувала остаточне рішення Ради безпеки. А доповідь експертів тільки підкинула хмизу у вогонь, залишивши більше запитань, аніж відповідей. Нині суперечки точаться довкола того, хто ж застосував газ зарин під Дамаском. Більше про них знає наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, вітаємо. Тобі слово. Наталко, Андрію. Росія отримала докази того, що хімічну зброю під Дамаском 21 серпня застосували саме повстанці. Матеріальні свідчення російським дипломатам надіслав офіційний Дамаск. Про це розповів заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Нині він вирушив на зустріч із сирійськими колегами до Дамаску. Заступник міністра також розповів, що російська сторона вже почала аналіз отриманих даних. Утім, що ж це саме за матеріали і скільки займе їх обробка, залишається надзвичайною таємницею. Ці свідчення з'явилися одразу після оприлюднення результатів експертів ООН на місці хімічного бомбардування під Дамаском. Утім, доповідь інспекторів залишила більше питання, ніж відповідей. І основне, хто ж застосував зарин, ці питання ще більше розкололи Раду безпеки, від якої тим часом світ очікує все ж спільного рішення. Тим часом в Нью-Йорку почала роботу Генеральна асамблея ООН. Сирія – це основне питання на тамтешньому порядку денному. Генеральний секретар Пан Гі Мун на відкритті засідання ще раз наголосив, що злочин під Дамаском – чи не найбільший воєнний злочин за останні десятиріччя, і закликав країни до якомога швидшого спільного рішення щодо відповіді цьому злочину. Місія ООН однозначно і неупереджено підтвердила використання хімічної зброї у Сирії. Факти говорять самі за себе. Це найбільше підтверджене застосування хімічної зброї із 1988 року, коли Саддам Хусейн використав її у Халабджі. Це воєнний злочин і грубе порушення Женевського протоколу та інших норм міжнародного права. Я вірю, що усі розділяють моє засудження цього мерзенного злочину. Цей інцидент має стати сигналом для більш рішучих зусиль з регулювання конфлікту і припинення нестерпних страждань сирійського народу. Це наша спільна відповідальність. А ось незгодні з генсеком Росії, там оприлюднену доповідь експертів ООН назвали однобокою і незакінченою. Самі ж інспектори ООН заявляють, що нині готові до нової поїздки до Сирії і щоб продовжити свій аналіз. Аке Селстром, керівник попередньої місії, заявив, що готовий на нову місію у Сирії вже наступного тижня. Колеги? Дякуємо, Насте. Глядачам нагадаю, що це була Анастасія Сорока, яка відстежує ситуацію у Сирії. Російська берегова охорона відкрила вогонь по активістах Greenpeace у Печорському морі. Патруль здійснив кілька попереджувальних пострілів по криголаму Arctic Sunrise з екологами, на якому активісти намагалися підібратися до нафтовидобувної платформи «Прирозломна», яка належить «Газпрому». Грінпісівці уже не вперше захоплюють платформу, протестуючи проти видобутку чорного золота в Арктиці. Видертися на бурову вдалося лише двом із активістів. Їх одразу ж затримали правоохоронці. Криголам Arctic Sunrise досі кружляє довкола нафтовидобувної платформи. У Грінпіс розповіли, що російська берегова охорона намагалася піднятися на борт криголаму, але капітан корабля не дав на це дозволу. Опальному китайському політику Бо Сілаю винесуть вирок у цю неділю. Колись перспективному комуністу закидають корупцію та зловживання службовим становищем. Зокрема, йому приписують отримання хабара у більш ніж 4 мільйони доларів. Справу Сілая розслідують із жовтня 2012 року. Влада зацікавилася політиком після того, як його дружину засудили до смертної кари за вбивство англійського бізнесмена. Політику пророкували місце у верхівці Комуністичної партії Китаю, утім, справа його дружини перекреслила всю його кар'єру. Експерти пророкують йому тривалий термін ув'язнення. Ну і
зараз ми повертаємося до скайп-зв'язку із нашим кореспондентом у Брюсселі Сергієм Воропаєвим. Нагадаю, що сьогодні у Брюсселі секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Клюєв провів низку зустрічей в Європейському парламенті. І, власне, Сергій розпочав свою розповідь з цих зустрічей, з того, що Клюєв зустрічався в закритому режимі. Сергію, чуєш нас зараз? Так, добрий вечір ще раз. Про Клюєва вже почула. Яка взагалі зараз ситуація в Європарламенті, якщо можна розказати більш детально? Хочу сказати, що на сьогодні, здається, ситуація в Європарламенті, вона дещо змінюється. Справа в тому, що навіть у вівторок, якщо я не помиляюсь, голова комітету з питань закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок під час обговорення на засіданні комітету взагалі політики Східного партнерства з експертами з низки європейських країн сказав кілька слів про Україну. І він, зокрема, зазначив, що Україна, за його інформацією, на сьогоднішній день рухається у правильному напрямку. А політик не надав додаткових якихось деталей, зазначивши лише, що йдеться в тому числі і про співпрацю Києва з Радою Європи та Венеціанською комісією. Як відомо, багато хто в Україні вважав, що саме представники народних партій, групи народних партій і саме Ельмар Брок виступали проти якогось зближення з Україною, однак ми бачимо, що ставлення трохи починає змінюватися. Сергій, до останнього часу звільнення колишнього українського прем'єр-міністра Юлії Тимошенко було однією з найголовніших вимог Євросоюзу до Києва для підписання угоди. Чи ця вимога все ще одна з головних? Ви знаєте, ця вимога залишається однією з головних, принаймні, в політичних документах, які виробляються групою народних партій. А що ж до решти, треба зазначити, що все рідше і рідше ми зустрічаємо текст саме про Юлію Тимошенко в якихось заявах політичних чи в якихось там документах європейських. Хоча, як відомо, питання вибіркового правосуддя – це є один з критеріїв, який був визначений ще Радою закордонних справ Європейського Союзу у грудні 2012 року, які Україна має виконати для того, щоб здійснити підписання угоди про асоціацію. І вибіркове правосуддя зрозуміло, що його символом є справа Юлії Тимошенко. До речі, хочу ще зазначити таку деталь, буквально не знаю, чи це збіг обставин, чи щось просто так зірки зійшлися, чи можливо є якісь умисел в тому, але буквально напередодні візиту Андрія Клюєва до Брюсселя, тобто вчора ввечері, два депутати Європарламенту від групи соціалістичних партій, це депутат з Угорщини Зіта Гурме та депутат з Болгарії Маруся Любчева, провели зустріч з низкою журналістів українських та закордонних. І під час цієї зустрічі вони, зокрема, наголошували на тому, що не можна пов'язувати підписання угоди про асоціацію зі справою Юлії Тимошенко. Депутати навіть переконували, що на сьогодні в Європарламенті таку позицію поділяють майже всі, однак тут, очевидно, ще вони не зовсім близькі до істини, скажімо так. Сергію, ну а якщо відомо, що соціалісти Європарламенту та Партія регіонів свого часу співпрацювали, однак згодом співпраця припинилася, чи не мають соціалісти наміру поновити цю взаємодію? Так, дійсно, у 2011 році Партія регіонів та група Прогресивного альянсу соціалістів та демократів Європарламенту, це її повна назва, підписали меморандум про співпрацю терміном на один рік. А в 2012 році термін дії цього меморандуму закінчився, і оскільки були ті всі проблеми, пов'язані з, принаймні, зі сприйняттям процесів в Україні як таких, що йдуть на згортання демократії, то група соціалістів Європарламенту вирішила не співпрацювати далі з Партією регіонів, принаймні офіційно. Однак, що заявила вчора Зіта Гурме, нагадається, депутат від Угорщини, вона зазначила, що зараз один з віце-президентів групи соціалістів у Європарламенті, чех Лібор Ручек, створив вже кілька робочих груп, які напрацьовують можливі шляхи для співпраці з Партією регіонів. І, до речі, от знову ж така деталь, Андрій Клюєв зустрічався сьогодні з двома представниками соціалістів. Це президент Мартін Шульц і це голова групи соціалістів Ханнес Свобода. Дякуємо Сергію. Глядачам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент у Брюсселі Сергій Воропаєв.
Ну, а ми переходимо до інших цікавих подій. Власне, продовження теми України, але, напевно, більш приємного. Так, кава, шоколад і мистецтво – усе це з міста Лева. Завтра у Києві стартують Дні Львова. Святкування пройдуть під гаслом «Україна, Львів, Європа». Над інсталяцією середньовічного міста активно працюють у мистецькому арсеналі. Там спорудили копію площі Ринок. Художники обіцяють максимально відтворити атмосферу міста Лева. Окрім традиційних кави і шоколаду, протягом 4 днів в арсеналі відбудуться різноманітні події – від мистецьких акцій до шахових турнірів. Гуляти містом будуть бургомістри і щодня з ратуші гарніз сповіщатиме про початок і кінець дня. У програмі передбачені вистави вуличних театрів, виступи Славка Вакарчука і Руслани. Також для дорослих влаштують низку пізнавальних екскурсій. І вона свідомо, будинки стоять не в тому порядку, який вони є. Діди, бо відібрані будинки, в яких відбувалися певні історичні події, або народилися якісь відомі люди, які відомі в Європі. І гіди будуть це розповідати. І задумана певна гра для дорослих. Познайомся у Києві про Львів тут, а потім поїдь у Львів і знайди цей будинок, і ти його побачиш в автентичному вигляді і дізнаєшся про нього ще більше. Незвична лікарня для ведмежат уже 6-й рік поспіль працює на Прикарпатті. Щоправда, звірятка там не справжня, а іграшкові. І лікують їх діти, щоб навчитися не боятися людей у білих халатах. Практикують у такому закладі студенти-медики. Є там і рентгенолог, і педіатр, а ще травматолог, лор і навіть хірург. Дітей навчають лікувати іграшки так, як це робить фаховий лікар. У розпорядженні малюків справжні медичні інструменти, перев'язочні засоби та операційний спецодяг. Цю програму з перевтілення у лікарів розробили студенти-медики кілька років тому в країнах Європи. Вона прижилася і в Україні. Для майбутніх спеціалістів це хороша практика, для дітей своєрідна гра. Від першого разу, коли лікарня відчинила двері, колишні малюки вже повиростали і самі мріють взятися до лікарської справи. Він грав з друзями в футбол і зламав ногу. І зараз Віталік його полікував. Дивись, ведмедик тобі дякує, йому вже перестала боліти ніжка. Сподобалось тобі лікувати ведмедика? Не будеш тепер більше боятися лікарів? Сюди я вперше потрапила на саму першу акцію лікарні для ведмежат. Зараз я навчаюся в природничо-математичному ліцеї і на майбутнє хочу стати медиком. Хочу допомагати діткам. І зараз я зрозуміла, що лікарі зовсім не страшні. Сьогодні ми її проводимо вже в 39-й раз. Протягом, це вже 6-й рік, коли ми проводимо дану акцію. Завдяки діям студентів-медиків, які є членами Європейської медичної студентської асоціації, ми маємо зараз такий наплив людей. Ми стараємося допомогти дітям позбавитися страху перед білими халатами, щоб вони не боялися лікарів, щоб вони дбали в подальшому про своє здоров'я і привернути увагу відповідно батьків, щоб вони сприяли цьому і допомагали нам в цьому. У США велосипедист встановив новий рекорд швидкості. Голландський спортсмен Себастьян Бов'єр накрутив педалі до 134 кілометрів на годину. На такій шаленій швидкості голландець промчав 200 метрів. Досягти такого результату велосипедист зумів на спеціально виготовленому байку. Його створили науковці з Амстердамського університету. Бачиш, яка шалена швидкість. Знаєш, ти теж намагався швидко прочитати. Я паралельно розповідав і дивився це відео. Настільки захоплююче. Мені просто було цікаво, як він так зумів до 134 кілометрів розігнати свій байк. Знаєш, іноді мені здається, що на автомобілі деякі водії не розганяються до такої швидкості. Я тобі скажу чесно, я так швидко не їжджу. Пересідай на велосипед. Власне. Можливо, доведеться тобі і зможеш розігнатися. Ну, а далі у нас новини спорту з Василем Полотаєм. Василю, розкажи, чи є у тебе сьогодні щось про швидкість? А можливо, про вчорашній футбол?
Ну, про швидкість в догонку, скажімо так, вашій суперечці. І ви знаєте, коли от я дивився за Вуельту чи за Тур де Франс літом, то можна сказати, на гірських етапах, коли розганяли свій велосипед гонщики, простий нормальний байк, на якому вони ганяються на шосейних велобагатоденках, то згори він іде в районі десь 100 км за годину. Тому це хоч і світовий рекорд, але все-таки десь приблизно в такій швидкості велосипедисти їдуть. Але велосипед велосипедом, а командна швидкість футбольна – це командна швидкість футбольна. І поговоримо про цей вид спорту, про короля, тим паче, що вчора Донецький Шахтар грав у Лізі Чемпіонів свій перший поєдинок. Грав він в Іспанії, в Сан-Себастьяні проти команди Реал Сосьєдад. Це перший матч групового етапу Ліги Чемпіонів. І Донецький Шахтар зумів перемогти, гра йшла на зустрічних курсах, могли забити як одні, так і інші, але, на щастя, першими це зробили донечани. Після скидки Тайсона невідпорно пробив в другому таймі Алекс Тейшейра. Він же і приніс перемогу гірникам, коли в контратаці наприкінці вразив ворота Реал Сосьєдаду ще раз. У Шахтаря тепер є вже 3 очки, попереду домашній матч проти Манчестер Юнайтед. Ми дуже добре вивчили суперника, просили гравців, щоб вони були дуже дисциплінованими, а коли налагоджена дисципліна, тоді й на перший план виходить індивідуальна майстерність, що і вийшло сьогодні. Сам же Манчестер Юнайтед, який грає також із Шахтарем у групі А, вчора на Олд Траффорд приймав іншого суперника, леверкузенський Байер. Рахунок 4-2 в веселому поєдинку з багатьма забитими м'ячами. Девід Моїс може аплодувати Вейну Руні, котрий оформив дубль. І можна сміливо сказати, що нападник після травми починає набирати свою грізну форму. Ми сьогодні зіграли здорово, та й результат відмінний. Останнім часом ми не забивали стільки, скільки хотіли, але сьогодні ми це зробили. Вейн Руні зіграв бездоганно. Він забивав, віддав блискучий пас Валенції. Всі ми хочемо, щоб він і надалі грав так результативно. Тепер поговоримо про інші матчі. Давайте подивимось на таблицю, як завершилися вчорашні поєдинки в інших групах. Так, у групі Б Реал каменя на камені не залишив від турецького Галатасарая 6-1, а ось в Копенгагені міні-сенсація. Ювентус задовольнився тільки нічиєю. В групі С свій клас довели Бенфіка та ПСЖ. Лісабонці впевнено переграли Андерлехт, та парижани на виїзді розібралися з Олімпіакосом. Баварія в квартеті Ді підтвердила статус фаворита і групи, і турніру загалом, розібравши на запчастини московський ЦСКА. Ну, а Манчестер Сіті був сильнішим у виїзній грі з чеською Вікторією. Тож, якщо подивитися загалом, цей тур майже без сенсацій поки що. Ну, а тепер поговоримо про сьогоднішні поєдинки. Звичайно, що у фокусі вболівальницької уваги по всій Європі поєдинки фаворитів. Так, одним із фаворитів є каталонська Барселона, яка в групі H вдома сьогодні прийматиме амстердамський Аякс. Каталонців до нового успіху, скажімо так, в похід за найпреститижніший трофей Європи поведе новий наставник Герардо Мартіно. Кадрового голоду він не відчуває, не зіграє тільки в його складі Хорді Альба захисник. Та й час на відновлення після складного матчу Прімери проти Севільї, котрий Барса виграла тільки у компенсований час, було достатньо. Суперник Барселони у своєму чемпіонаті не виблискує. Перед початком сезону Аякс залишили кілька провідних виконавців. Можливо, через це команда Франка Дебура у внутрішньому чемпіонаті з 6 поєдинків здобула тільки 3 перемоги. В іншому поєдинку цієї групи між собою зустрінуться на Сан-Сіро Мілан та Селтік. Інший грант – іспанський мадридський Атлетико, а вдома прийматиме петербурзький Зеніт. Це група G. Так, Атлетик можна вважати фаворитом цього протистояння. В Прімері команда стартувала зі 100% очковим запасом після 4 матчів. Розділяє зараз першу сходинку якраз з вище згаданою Барселоною. Однак на Вісенте Кальдерон не зможе зіграти через дискваліфікацію один з найкращих нападників команди бразилець Дієго Коста. От куди більші проблеми в команди нашого Анатолія Тимощука. Через травми, вірогідно, за росіян не зіграють Широков, Анюков, Малафеєв та Крішето. Однак за потенціалом Зеніт, в принципі, команда дуже потужна, солідна, тому дати бій зможе Атлетику навіть на Вісенте Кальдерон. Тут усе покаже тільки поєдинок. Як то кажуть, м'яч круглий, поле довге. Від великого футболу до футболу маленького, футболу зально. Наша збірна України з футзалу вчора провела поєдинок плей-офф. Перший поєдинок за право виступати на чемпіонаті Європи 2014 року. На кону путівка до Бельгії. Вчора ми у Харкові грали проти команди Угорщини. Вдалося нам перемогти, однак поєдинок вийшов надзвичайно таким складним і дещо не зовсім, можливо, ми очікували на такий результат. Почали диктувати умови ми своєму супернику майже відразу.
Угорці обрали захисний варіант гри, однак вже на другій хвилині влучний удар після розіграшу кутового вдався Андрію Сімці. Після цього жили і угорці, що вилилося в ряд дуже небезпечних моментів біля воріт нашого голкіпера Іваняка. Ну а на 12-й хвилині Давід у контратаці, зараз ви це бачите, 2-1 рахунок зрівняв. Весь другий тайм підопічні Євгена Ривкіна просиділи на воротах збірної Угорщини, але відзначитись вдалося тільки раз. За 6 хвилин до кінця ще раз забив Сімка. Тож рахунок 2-1 на користь збірної України і 24 вересня ми зіграємо з угорцями другий поєдинок, який розставить всі крапки над «і». Приємно і приємно це говорити ще раз і ще раз. Ібрагім Алдатов, наш борець вільного стилю, чемпіон світу. Нагадаю, що в Будапешті триває зараз у ці дні чемпіонат світу із боротьби. Зараз ідуть змагання у вольників, від збірної України вже 3 нагороди. Алдатов вчора у фінальній сутичці у вазі до 84 кг переміг кубинця Рейніреса Саласа Переса і здобув своє перше золото у цій ваговій категорії. До цього у Алдатова було золото ще у Гуанчжоу у 2006 році, але у легшій вазі до 74 кг. Слідом за ним у фіналі змагань у вазі до 120 кг боровся наш Ален Засєєв, але, на жаль, поступився росіянину Хаджимурату Гуцалову, олімпійському чемпіону Лондона. До речі, Гуцалов також виступав на Олімпіаді в іншій категорії, не в 120 кг, а в 96 кг, в тій категорії, в якій вчора наш Павло Олійник здобув бронзову нагороду. Тож у нас 3 нагороди – золото, срібло і бронза – повний, можна сказати, боєкомплект. У ці хвилини розпочався чвертьфінальний поєдинок Євробаскета між командами Сербії і її суперником. Ну і можемо сказати, що зараз у ці хвилини розпочався поєдинок хокейного клубу «Донбас» у континентальній хокейній лізі проти Метишинського «Атланту». Про результати оцих матчів ми вам розкажемо вже пізніше. В наступному випуску «Сьогодні спорт». Колеги, вам слово. Дякуємо, Василю. Далі на каналі «ТВА» сьогодні погода з Іриною Коваль. Іро, привіт. Розказуй, що нас чекає завтра. Сподіваюся, такі ж дні, як це були сьогодні і вчора. Дякую, колеги. Вітаю усіх глядачів телеканалу ТВА. І знаєте, на жаль, не можу вас поки що порадувати, адже холодний фронт рухається з Європи на Україну. Тож сьогодні вже вночі розпочнуться по всій території майже нашої країни дощі, а ще температурні показники почнуть знижуватися у Карпатах. Синоптики взагалі пообіцяли дощі і мокрий сніг. Тож на заході сьогодні вночі до 13 із плюсом усього-навсього. Опади, вітер західний до 12 метрів за секунду. На сході цієї ночі також дощитиме. Подекуди будуть навіть грози, до 16 тепла і вітер південно-західний до 12 метрів за секунду. На півночі розпочнеться вночі дощ, поки що там до 16 тепла і вітер західний до 7 метрів за секунду. На півдні також місцями опади у вигляді дощу. Температура вночі до 18, вітер південно-західний до 7 метрів за секунду. Якщо ви ще не відпочивали і зібралися, наприклад, в Крим, то знаєте, що море тепле, поки що можна покупатися, адже вода прогрілася у Чорному та Азовському морях від 19 до 21 тепла. Правда, біля Одеси вода прохолодніша, лише до 12 із плюсом, а у Києві сьогодні у Дніпрі вода була з позначкою плюс 16. У центрі України дощі і грози, температура до 16 із плюсом, вітер південно-західний до 7 метрів за секунду. У Києві вже стало прохолодніше, ніж було в день, піднявся сильний вітер зараз, і синоптики вже увечері пообіцяли нам дощ. Вночі навіть буде сильна злива. Температура повітря до 15 із плюсом і вітер південно-західний до 5 метрів за секунду. А з завтрашнього дня наші з вами пращури готувалися вже зустрічати зиму. Вони таки казали, що вже зранку можливі перші заморозки. Нам з вами тепло, комфортно і затишно, адже ви знаходитеся на каналі ТВА. Колеги? Дякуємо, Іро. У нас на цьому все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Ну а далі на нашому каналі дивіться програму «Окрема думка», а в 20-й годині прямий ефір програми «Сьогодні про головне». Ми ж побачимося з вами вже о 9-й вечора. До зустрічі!